У матчі 27-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Кременчуцький Кремінь приймав футбольний клуб Полтава. Обласне дербі зібрало повний стадіон і обіцяло видовищний двобій. Ось тільки підсумок матчу 2-0 на користь полтавців кременчуцьких уболівальників не порадував. Зустрічалися команди, які перебувають на різних полюсах турнірної таблиці. Гості другі, а господарі відчайдушно борються за виживання. Та від Кременя очікували сенсації, пам'ятаючи перемогу підопічних Сергія Ященка над Геліосом. Але диво не сталося. Хоча до першого забитого полтавцям голу важко було 100% спрогнозувати кінцевий результат поєдинку. Обидві команди мали моменти для взяття воріт суперника. Долю матчу вирішили вдало проведені керманичем Полтави Анатолієм Безсмертним заміни. Наставник гостей випустив на поле на початку та всередині другого тайму Насібуліна та Ковпака. Саме ці футболісти і стали героями двобою. На 67-й хвилині гри полтавці організували швидку контратаку. Насібулін прорвався правим флангом, обігравши кількох кременчужан і зробив простріл на Ковпака. Після удару останнього м'яч влучив у ногу захисника Кременя Білоусова і зрикошетив у ворота Андрія Олійника. 0-1. А вже на доданих арбітром матчу хвилинах відзначився і Насібулін. Голіков виконав навіс у штрафний майданчик господарів і невисокий на зріст нападаючих гостей відправив м'яч у сітку воріт голкіпера кременчужан. 0-2. Для того, щоб добиватися победы, результата, особенно с командами, которые находятся вверху турнирной таблицы, одного желания и энтузиазма мало. Нужно подкреплять мастерство, нужно делать точные передачи, наносить точные удары. Вот. Поражать ворота соперника. Сегодня мы только играли за счет желания и самоотдачи. Игра была напряженная. Вот. Соперник сегодня очень достойно выглядел. Нам было сегодня нелегко, хотя преимуществом в матче как бы, и контроль игры был вроде бы как за нами. Но очень хорошо оборонялся Кремень, очень хорошо держали борьбу. Вот. Но нам удалось переломить хоть матча, и сегодня такая погода, и жарковато, и поле такое тяжелое, непривычное для нас. Но все-таки ребята смогли переломить хоть матч, очень удачно вошли замены, вот, которые явно усилили игру, и за счет этого мы победили сегодня. Наступний поєдинок наші земляки зіграють на виїзді проти Вінниківського Руху, і відступати кременчужанам вже просто нікуди. Дмитро Демуденко, Кременчуцькі новини.